Всіх вітаю на моєму каналі Фопарадіс Єлєни Юкрейн. На сьогоднішній день в мене є дві нові орхідейки, ось такі. Купила дві ренні машки, зараз вам буду розповідати, що це за рослинки. Я не втрималася, взагалі-то у цьому році, я вже дуже давно не купляла орхідеї, майже більше року, мабуть. Ось, і тому... Зараз у мене я не втрималась, але дивіться, які купила. Ось ця красуня дуже сильно відбиває світло, вона насправді яскраво-малинового кольору, ну, дуже така гарна, украп, але світло вибиває якось колір, і у неї, дивіться, який гарний лист. Бачите, це якась сортова орхідейка, я не знаю, ну, навряд чи там потрібно якось на сайті шукати, не знаю. Ну, ось така вона. Дуже гарна, мені подобається. Але дивіться, що у нас тут. Бачите, в неї коренева дуже пересушена. І те, що я дуже не полюбляю, ось подивіться, вона сидить у... Це навіть не торф, я не знаю, що це за субстрат такий. Тобто це все потрібно зняти та й пересадити її у нормальний ґрунт. Бачите, тут не все так погано, шийка нормальна, коріння підсушене, але її потрібно обробляти та пересадити. Зараз вимкну освітлення. Ось бачите, оце більш її реальний колір. Ось така вона красунечка. Так. Дивимось наступну. Це звичайна біленька орхідейка. Вона йшла ось в такому горщику. Не знаю, чому я її взяла. Я вирішила, що в мене, на жаль, у цьому році одна орхідейка пропала сортова, а одна дуже гарна, дуже в такому скрутному стані. Вона пересушена. Я вирішила, що, мабуть, прийшов час все ж таки щось купити нове. І бачите, знов таки ці стаканчики, подивіться, як сильно перелита коренева. Корінчики все гаразд, це потрібно все знімати, вичищати, тому що, ну, не можна так рослину тримати. Ще і ось в цьому целофані вона, влага дуже погана на це все має вплив, дуже погано, поганий вплив. І, ну, рослина жива, з нею все буде гаразд, я сподіваюся, я пересаджу її обов'язково. Зараз з вами все буду це робити. І ще, до речі, купила ось такий засіб від шкідників. Ось такий від цих типів. Бачите, тут багато чого. Білокрилка, шитівка, червиці. Павутинний кліщ, це все якраз те, що потрібно мені для обробки. Ось, буду 3 дні підряд робити обробку, а потім через 5 днів, здається, потрібно. Ну, буду все обробляти, квіточки доведеться зняти, тому що, по-перше, рослині потрібно нарощувати коріневу, і, по-друге, тут можуть бути якісь шкідники, наприклад, шитовка, яку я дуже сильно не полюбляю. Ось, тому квіточки я всі зніму. Далі буду вам розповідати, що я роблю. Так, покажу. Так, ще раз покажу вам ці квіточки. Ось такі вони красиві, але доведеться мені їх зняти. Вони, бачите, якісь такі, чи то жара на них так, чи кондиціонери, щось на них так не дуже сприяло. Ну, доведеться зняти цю красу. Ну, ось бачите, дивіться. Ось це вся її коренева. І ось цей горшечок. Ну, ось такий. То в мене перчатка порвана. Бачите, це потрібно все знімати. Так. А ось це інша орхідейка. Дивіться, бачите, як почервоніла... Почервоніли залишки листячка. Ось, дивіться. Головне, щоб ось тут стовбур був не чорний. Там потрібно зняти залишки листя і подивитися. Ну, взагалі, я думаю, що все буде гаразд. Тому
тому що я дуже уважно передивлялася. Ну, бачите, вона дуже така сильна рослина. І тут я думаю, що просто трішки потрібно підсушити, все буде гаразд. Ну і бачите, більш-менш коренева в неї нормальна. Так, дивимося ще раз коренево. Ось дивіться, я все почистила. Дивіться, бачите, тут корінці ще більш-менш у непоганому стані, але потрібно, щоб рослина напилася водички, тому я її поставлю зараз у розчин або запінчиком, ну, мабуть, запінчиком. Так. Ось ця рослина навпаки, вона дуже багато було води. Ось дивіться, я все почистила. Бачите, тут шийка насправді ще у непоганому стані, але ось, бачите, ось це все потрібно підсушувати, тому що воно могло дати гниль. Ну, ось. Тобто тут ще не так погано. Все. Ось ми підсушимо. І поставимо, ну теж корінці тут дуже гарні, бачите? Тому шанси у обох цих орхідеїк є дуже непогані. Так, тому я зараз буду їх ось цю замочу у розчині з епінчиком. Потім я висаджу обидві орхідеї у кору і додавлю дуже так гарненько сфагнуму мха, тому що їм потрібна волога. Не можна відразу переводити їх на суху кору, тому що у них було трішки по-іншому. Ось. Далі я їх поприскаю і вони будуть стояти на обробці. Так, ось вже я їх пересадила. Бачите, я додавила більше сфагнуму. Корінці, до речі, відпилися, вони більш-менш непогані, але так, їй потрібен час, щоб прийти дотягнути, наростити більше корінців. Взагалі, то рослинка почуває себе непогано. Я думаю, в неї дуже багато шансів прийти дотями, почати рости та порадувати мене ще своїми квіточками. Квіточки я всі зняла. Ось, і у цієї малечі, поки що я її посадила у такий стаканчик, також додавила сфагнум. Багато, тому що вони звикли рости у дуже вогкому ґрунті. Але сьогодні поливати я її не буду. Ось, дивіться, я відкрила шийку, щоб вона дихала. Вона просушиться і все буде гаразд. Вона буде рости. Є трішки ось тут, бачите, почерніла трішки шийка, але це у даному випадку це не страшно. Рослина буде повноцінно жити. Бачите, дуже багато такого маленького сфагнуму, це залишки. Але зараз ми зробимо ось так, і я її буду поливати, мабуть, через декілька днів. Але проливати я вже буду розчином з актарою. А зараз я просто поприскаю ось цим засобом. Та і на сьогодні усе. Ось таке відео було. Ще раз вам покажу квіточки. Ось такий. Така квіточка. Бачите, вона дуже цікава. В неї листечка таке гарне. Мені дуже подобається, що я сьогодні урвала таку гарну рослинку. І бачите, в неї який украп квіточка і такий язичок прикольний. Мені дуже подобається. Так, і ось біленька від маленької. Ну, насправді вона теж дуже тендітна, дуже гарна. Вона з двома квітконосами. Квітконоси знімати не буду. Захоче, відсушить, тоді і зніму. Але вони дуже швидко нарощують нові, тому я не турбуюся з приводу цього. Ось, тому це було таке маленьке відео. Моя маленька радість. Потрібно якось себе підтримувати. Підписуйтесь. Ставте вподобайки, буду рада обміну досвідом, буду рада новим знайомствам, бажаю моїй Україні мирного неба, бажаю мудрості та терпіння. Була рада з вами поспілкуватися після такої перерви, але скажу, що буде ще дуже багато відео, тому що багато записувала, але не викладала. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім на добраніч, тихої мирної ночі.